Пройти один рік напруженого навчання, здати складні іспити та отримати первинне офіцерське звання. Такою є програма перших експериментальних курсів лідерства, які цього року стартували в Національній академії сухопутних військ. Хто є слухачами цього курсу та як проходить їх підготовка, дізнавалися наші львівські кореспонденти. Патрульний взвод потрапляє під вогонь ворожої ДРГ. Армійці мають швидко зорієнтуватися та ефективно атакувати противника. Таким є одне з практичних тренувань вже на першому польовому виході слухачів курсів лідерства. Всі ці хлопці – люди з вищою освітою – юристи, програмісти та шкільні вчителі. Переважна більшість із них вже пройшли хрещення вогнем. Більшість, 90% колективу – це військовослужбовці, які пройшли АТО декілька, 2-3 рази. Вони зараз тільки всі з базового такого рівня починають вчитися в управлінні діями взводу на офіцерську посаду. Всього за один рік підготовки слухачі мають опанувати військову спеціальність та отримати звання молодший лейтенант. Після випуску молоді офіцери стануть командирами взводів бойових підрозділів. Я за освітою журналіст, працював певний час у Львові, потім в Києві на деяких телеканалах. Але з початком революційних подій, а потім і війни на сході України, я зрозумів, що мені вже стало замало одного слова. Не покидав мрії про те, аби повернути вже в професійні збройні сили. І ось нарешті цього року трапилась нагода. Ми з товаришами планували просто підписувати контракт, але наскільки ми дізналися, Міністерство оборони започаткувало ці курси, і ми ризикнули, спробували, у нас вийшло, ми поступили. Педагоги курсів кажуть, слухачі мають високий рівень мотивації та бойовий досвід. Це робить навчання ефективним та швидким. Проте, аби стати хорошим командиром, потрібно ще багато тренуватися. Характерні помилки – це з перших разів командир відділення вступає в бій як звичайний солдат і забуває про те, щоб віддавати команди на управління своїм підрозділом. Діє як звичайний солдат. Поступово це виправляємо. Кожен зі слухачів повинен бути не тільки влучним стрільцем, а й вміти навчити володіти зброєю своїх підлеглих. Практика демонструє, курсанти, які прийшли з цивільного життя, тут також не пасуть задніх. Так, десятка. Ті курсанти, які і не мали досвіду, військового досвіду, вибивають навіть краще тих, хто і на протязі 5 років виконував свої обов'язки, будучи в поліції. Результати першого експериментального набору курсів лідерства будуть основою підготовки. Незабаром, окрім командирів піхотних та артилерійських підрозділів, з'являться і нові спеціальності. Це дозволить Збройним силам поповнити дефіцитні командирські посади вмотивованими спеціалістами. Олексій Мазурін, Анатолій Стельмах, Антон Миронович, Віталій Рудковський, Катерина Литвинчук. Про військо.